Привіт, мої дорогесенькі. Зараз ми з вами будемо розмовляти з предками вашого роду. Три позиції, як завжди. Давайте я сформую вам позиції, ви будете обирати свою. Три позиції. Найголовніше, що вам хочуть передати ваші предки. Перша, друга, третя. Виберіть, будь ласка, свою. Відчуйте, будь ласочка, енергетично, яка ваша позиція. Включаємо інтуїцію. І найважливіше, що вам потрібно знати, можливо, в когось є якісь запитання, ви можете поставити запитання, звертаючись до свого роду, прояснити якусь ситуацію, наприклад, так. Перша, друга і третя позиція. Давайте я докладу ще карти. Я прям відчуваю, що в нас сьогодні на зв'язку як жіночий, так і чоловічий рід. Будемо максимально користатися такою нагодою. І програмуємо себе на спокій, на довіру. Вся інформація, яка буде зараз, вона для вас. І тут ми не дивимося сигніфікацію, ми тут не дивимося, не шукаємо якісь схожі або не схожі моменти, да, в своєму житті. Ми просто приймаємо як те, що ви повинні знати. Поїхали, формуємо. Перша позиція. Друга позиція. Третя позиція. Так, і ще одна колода буде. Тут дві проситься на третю позицію. Так і буде. Все, ставте на паузу, якщо вам необхідно трішечки довше подумати. Так, а ми будемо дивитися позицію під номером 1. Так, одинички, привіт. Мах. Клас. Ой, завершається у вас якийсь певний етап, період. Ви маєте довідпускати в своєму житті тих людей, які мають піти, розслабитися, кайфувати. Вам потрібно зараз максимально дозволити собі політати в мріях, побачити прекрасні казкові хмариночки, радість, да, от, кайфануть від того, що все ужасне уходить з вашого життя. Мах – це означає, що ви повертаєте собі свою силу або відновлюєте свою силу. Тому що далі почнуть розвиватися швидкісні моменти у вашому житті. Знаєте що? Кажуть, що буде трошки важкувато, бо все ж таки, коли багато чого валиться з вашого життя, да, іде геть, і то швидкісним темпом, трішки хочеться, знаєте, не відпускати, хочеться все сохранити якось, да, в гарних енергіях, щоб не було конфліктів. Інколи краще просто відпустити. І тут кажуть ще про якийсь вибір вищі сили. Що це за вибір? Ви просто дуже стрімко можете приймати рішення, бо дуже стрімко ви в розвитті, да, в розвитку своєму духовному.
Так, вибір тут якогось чоловіка. Якийсь чоловік захоче вам мозги перемивати, чи що? Це один і той самий, чи це новий? Не. Слухайте, ну... Один і той самий, чи новий, покажіть мені. Ні, ви знаєте, тут новий мужчина. Тут, коротше, у вас тут збір буде всіх чоловіків, тільки можна. Любові будуть признаватися, заміж захочуть брати, взаємодіяти. Давайте ми цей аспект зараз розглянемо більш детальніше, да? Тому що якщо тут говорять про стосунки з якимось певним чоловіком, давайте ми розглянемо це. Ми зрозуміли, що загальна енергія, яку хочуть передати вищі сили, це мах. Тобто ви стаєте повністю повноправним володарем, повноправною володаркою свого життя. За що я вас і вітаю, в принципі. Тепер давайте ми подивимося те, про що хочуть сказати вам ваші предки, предки вашого роду, ваш рід. Що тут за ситуація з чоловіком? Що це? Так, дивіться, знову ж таки, виходить король мечів. Давайте опишемо, так? Давайте постараємось описати. Король мечів – це чоловік холодний, він важкувато ведеться на емоції, закритий. Чоловік, який завжди має план, мислення у нього, він розумний, начитаний, він багато чого знає. Стратег, вибудовує плани, дуже такий гострий на язик, різкий. Ви знаєте, хочеться сказати, все продумує, да? От маніпулятори тут йдуть. Далі, що тут іде? Наставник-учитель може бути, може бути професія сищик, да? Може бути професія лікар, може бути професія якогось стоматолог навіть. Може бути професія, наприклад, органи, да? Державні органи, поліція, і що він? Підвішений, так, підвісився. Зараз у нього душа проходить певну трансформацію. Від нього не було ні духу, ні слуху. Хто це за мужчина? Хто він для дівчат по першій позиції? Хто він? Хочете сказати, ісцеління, да? Той, який запустив трансформацію, той, який запустив саме сердечну чакру, зцілення душі. Цікаво. Ну, любов, кажуть, любить вас дуже сильно. Так, то це один і той самий, да? Любить. Ну, закривається карта, тут точка. Любить і все. І що з ним? Ну, кажуть, що ви його дуже чувствуєте, да, верховна жінка. Біжить до вас, дивіться, мах-мах. Для чого біжить? Що він хоче? Сім'ю хоче. Ага. А чого сімерка чаш? Він мечтає про сім'ю з вами. Він розбив вам, бачите, серце. Ваші надії, сподівання. Тут болі дуже багато. Дуже багато болі. І що? От він ніби як... Він чи ви? Ви. Ви закрились від нього. Ви йому любові не даєте більше. Давайте запитаємо. І що з ним? Для чого його показую? Буду дії чи що? Да, захоче шанса. Переживає, думає, як то з вами про взаємодіяти, коли ви його не підпустите. Хоче з вами поговорити. Тут буде трансформація. От ви будете перед вибором стояти. В чому заключається цей вибір? Рухатись далі чи
залишатися з ним в спілкуванні якомусь. Ви знаєте, мені здається, ви виберете йти далі. Це новий мужчина? Ні, це той, що боїться, він буде дійствувати. Він буде дійствувати максимально. Максимально. То знаєте, головне не боротися. Не боротися, нічого не доказувати. У вас має бути своя... У вас є свій світ. Ви повинні проживати своє життя, незважаючи ні на що. Перехід на новий рівень тут однозначно у вас має бути. Яким чином? Коли приходить цей мужчина і проявляється до вас, і висвітлює вам вашу... От чого буде так важко? От чого буде так важко, бо ви не очікували навіть, що буде... Ви розвалюєте тут, виходить так, дивіться, ви повністю розвалили прошле, да, своє, стіни прошлого, і ви хочете йти в нове, а тут цей прошле вертається і знову ніби вас затягує, проявляється, да, таким повним ходом. І тут починається трансформейшн. Трансформейшн. Да, боже, боже. А він захоче, щоб ви йому допомогли. Так, да, вам треба буде з ним поговорити. Вам обов'язково треба буде допомогти цій душі, раз він звернеться про допомогу. Що вам треба буде зробити? Пройти свій урок? Бути собою, кайфувати від себе, проявити свою самоцінність. І, звісно, якщо ви любите, то, звісно, любити. Тут без варіантів навіть. І що цей мужчина? Хоче отримати побіду. Знову ж таки, дивіться, тут може бути і самообман, тому що мужчина, от я получаю, каже, побіду, я буду одинокий, я один. Я хочу тебе забрати, повністю тобою обладати. План. Поміняти сценарій. Він зараз думає, як він може з вами взаємодіяти. Ну, захоче вашим чоловіком бути. Подарок вам принести. Комусь дійсно зробить пропозицію. Розкриє вас повністю. Ну, дивіться. На вашому місці я би не чекала його, я би йшла далі. Тому що там далі у вас теж зустріч з коханою людиною. Вам треба далі допрацьовувати себе. Не зупинятися. Тут по першій позиції треба далі йти, працювати над собою, вдосконалюватись, знаходити місце для в своєму серці для натхнення, для себе, розкривати свій дар, повністю ресурси свої розкривати. Розривати прошле і рухатися вперед. Понімаєте? Того, що мені кажуть, що подарунки Всесвіт вам приготував. У вас буде зовсім інший новий чоловік. Ви його дуже довго ждали. По справедливості вам буде даний новий. Добре. Якщо буде даний новий чоловік, да? Нова людина, новий мужчина. По першій позиції. Окей. Давайте тоді запитаємо, коли ж він буде даний? Бо якось оце от роками чекати теж не хті, правда? По першій позиції. Вищі сили, ангели, архангели, наставники, провідники, родові ангели, родова система. Повіліваю, покажи, перша позиція, що там? Мужчина вже готується, новий мужчина для сім'ї. Поки ти не признаєш свою жіночу силу, поки ти повноцінно не розслабишся, не довіришся, поки ти не відпустиш своє прошле, хватить дивитися в прошле. Тоді тільки прийде мужчина. Почни вже нарешті щось робити. Відпусти минуле повністю, відпусти свої печальки. Будь готова до нового, да? Мужчина йде. Чим більше ти працюєш над собою, тим скоріше він до тебе дійде. Що за мужчина? Звізда, твоя мечта.
твоя мечта. Ты с ним просто раскроешься, ты с ним будешь просто обалденно. Мужчина, який одразу тебе вибере. Ну тут без варіантів. Тобто, типа, тут не буде такого, що я обираю там ти чи ти, і не можу поняти. Зразу ти. Ти мать моїх дітей, ти моя жінка і все як майбутнє. Якщо у вас вже є діти, то в принципі він зразу ж скаже, твої діти, мої діти. Ой, бляха, він зробить все, аби бути поруч з вами. І хоче, і захоче доцечку. Мужчина буде одинокий, тобто він не буде. Там одружений чи ще якась херня, треугольники, ні. Ні. Ви знаєте, зустріч може відбутися вночі. Вночі ви можете зустрітися. Ще. У ваш імператор. Мужчина. Боротьба йде, жадність. Що таке? Страх. А, у вас не буде довір'я до нього. У вас не буде довір'я до нього. Він такий на емоції трошки жадноватий. І у вас буде така трошки боротьба з ним просинатися. І ви подумаєте, що з ним те саме, що і з всіма остальними. У вас тут може бути страсть якась, да? От. А як він проявиться до вас так, щоб ви зрозуміли, що він, ну, типу, не просто страсть? Що він буде робити? Якийсь період він взагалі нічого не буде робити, йому буде важко. Чого? Чого? Що там таке? Важко, бо здається, що він знайде свою рідну душу. Дуже зло. Так. Йому прийдеться повністю по-новому починати жити. Чи може бути приїжджим? Тут внутрішня боротьба буде, вияснення якогось, якоїсь ситуації. Мені здається, що тут якийсь подарунок буде від нього. У когось буде день народження. Мені здається, у вас буде день народження. І, можливо, він проявиться саме на ваш день народження. Десятка пентаклей. Він захоче з вами просто бути поруч. Він захоче створити стосунки і все. І точка. Я кажу, що він може бути здаліка. І ви можете за це дуже сильно перейматися, переживати. І думати, блін, скільки можна. Серце ми розбито. А тут трансформація. Ми залишаємо прошле, серце не буде розбите. М-м. За вами завжди наблюдають. Бачите, це трансформація. Все, виходимо із зони комфорту. Виходимо із страха свого. І починаємо любити себе, кайфувати від себе. Наслаждатися. Просто брати від житті кайф. І тоді колесо фортуни. Ви будете домовлятися на місці. Буде домовленість якась. Плюс ви верховна жінка. Слухайте, тут зразу будуть вклади у вас. Да? Тобто тут буде мужчина одночасно і пентаклівий, і, дивіться, і жезловий, і кубковий. Тобто тут і будуть проявлятися і чувства, і все як має бути. Можливо, не зразу, можливо, помаленьку, потихеньку. Але як тільки ви побачите, що він у вас вкладається, якісь подарунки для вас робить, зрозумійте, будь ласка, що це є ваш мужчина. Так і да. Може довго типу, розвивати стосунки з вами, але щедрість його буде велика. Так. Знаєте, тут дівчонки можуть від нього просто... Просто там стяг кипятком, да? А він вибере вас. Новий мужчина, нове життя у вас починається. Да, головне довіритися, ви знаєте, тут головне довіритися. І не ждать подвоха, хочеться сказати. Не ждіть подвоха, а сміло ступайте в нове. Хочете сказати, що ви перебудовуєте своє життя, перемальовується, переписується, і ви тепер зовсім нова, і у вас нові стосунки будуть. Да, клас. От вам вищі сили сказали. Приблизно час, давайте ми приблизно сроки подивимося, якщо покажуть, якщо приглянуть. Що це першу позицію затягнула. Так, по срокам, що там у нас? Вищі сили. Скажіть, будь ласка, що у нас перша позиція? Коли там щастя це ждати?
Ой, протягом 2 місяців, 2 тижні, 2 місяці, ну от якось так. В числі може бути двойка, нуль, десятка, нуль перша. Нуль перше, наприклад, може бути нуль друге, нуль перше, 20, нуль перше. Може бути 10, 0, 2. Поняла? Ну, типу, може бути через 10 днів, через 2 дні. У кожного свої строки. На це ближчий час. Однозначно. Тут буде якась радість. Праздник, весілля. Мужчина зробить подарок якийсь. Де ви розслабитеся. Тут теж може бути секс. Якось так. Якось так, мої дорогенькі. Так що подивитися. Так, це була перша позиція. Друга позиція. Привітики вам. Будемо дивитися, що вам рід хоче передати, розказати. У вас тут теж стосунки. Так. Ну, рід хоче сказати, що у вас іде ізлічення. Дивіться, теж мах. По другій позиції я скажу так, у вас активація повноцінних стосунків, ваш рід благословляє вас на створення стосунків і робочий аспект. Дивіться, ви пропрацювали всі тринічки, які у вас там були, не були, да? Ви зрозуміли, чого ви хочете, і вам дається благословення, дивіться, десятка кубка, десятка кубків. Створення стосунків, ізлічення ваше серце, ви допомогли комусь. І допомагали собі. Ви душа, яка завжди допомагає. Ви душа дуже сильна. Раніше ви бачили в цьому якийсь недолік, тому що ви допомагали всім, а про себе не могли потурбуватися. Але настав час, коли ви змогли прийняти важливе рішення і потурбуватися про себе, двоєчки. У вас благословення на шлюб, благословення на зустріч з парою, з коханою людиною. І благословення на створення стосунків повноцінних. Плюс робочий аспект. Зараз я уточню. Робочий аспект, що там? Ну, так, да, так. Да. Дуже довго придумували різні ходи, різні моменти. Щось не вдавалося, да? Не було результату. Тут кажуть, все, дається тобі результат, фінанси даються, все нормально. Виход із одиночества. Тебе йде любов. Виходи з одиночества. Знаєте, як ви вийдете з одиночества? Розкриваючи свій дар. Друга позиція. Вам потрібно розкривати свій дар. Тут рід вийшов сам. Каже, поки ти не станеш магом, отношення не жди. Все рухається. І від цього залежить твій мужчина. І ти в будущее. Це те, що тобі потрібно. Будущее. От рід. Ми тебе ведемо. Дивіться, така карта цікава. Душі, так? Да? Ми твій рід, ми тебе проводимо, йди за нами, а ти ще обертаєшся назад. Все, хрест, йдемо далі. А душі ведуть куди? Звісно, в імператрицю. Ну, може, в імператрицю ведуть. Да, зміна повністю життя. Ведуть в Верховну жрицю. Ну, тут вона, от вона є. Тобто ти повинна навчитися інтуїції слухати себе максимально. Так, давайте запитаємо по срокам, да, що там у вас. Давайте спочатку запитаємо, чи ви знайомі вже з цим чоловіком. Чи вже було знайомство? Чи знайомі ви вже з цим чоловіком, башня? Чи було знайомство? Ні, ще знайомство не було, тільки має бути. Да, тільки має бути. Однозначно, ви маєте відьмочки стати, малишечки, по справедливості. Протягом 6 місяців. От так от. Друга позиція. Я вас обожаю, люблю. Сподіваюся, вам сподобався розклад для вас. Переходимо. Коментуйте обов'язково. Переходимо до трійчок. Привіт, трійчки. У вас тут мечта збувається. Мушу прикрити картою одною. Голятину цю. У вас тут здійснення мрії, правосуддя. Хочу сказати, що, зайчки, у вас крали ваш ресурс, і по правосуддю буде вертатися вам те, що належить вам. Тому що тут мужчина у вас вкрав
ваш ресурс повністю, повністю. А знаєте який? Любов. У вас починається все з чистого листа. Оце його обман. Йому я братка. Ви переписуєте свою долю з чистого листа. Що це означає? Він вам обіцяв щось, а потім предав, обманув, понімаєте? А напише вам щось. Має пройти час. Протягом 7 днів. Може щось вам написати. Будь ласка, я вас прошу, не ведіться. Серце своє треба ізлічити. І йти в зв'язду. Вам... Що значить йти в зв'язду? Дуже часто ви можете чути цей вираз, да? Треба йти в свою мечту. Тобто поставити собі якісь цілі, плани і мрії. І найближчим часом це реалізувати. Самі, для себе. Таким чином ви запускаєте трансформацію. Таким чином рід повноцінно з вами взаємодіє. І витягує вас з отакого от закритого стану. А так, виходить, ви не чуєте ні себе, ні свою душу, ні свого партнера. Да? І ви не виходите в енергії. Любима жінка, я люблю сама себе, я кайфую від себе. Да? І мужчина не може прийти, бо він не йде на цю енергію. Бачите? Бачите, пара. Пара коли? Коли у нас пара створюється? Лише тоді, коли дві енергії однакові. А у вас що? Енергія постійно жду, розочарована, но жду. А вдруг хтось щось поміняється? Нахер посилаємо всіх тих, хто там має що помінятися. Люди не міняються, якщо того не хочуть. От. Якщо ви вже побачили, що людина не міняється, ми кажемо пока, йдемо далі. Що вам потрібно знати? Пора йти в нове, бігти, не йти, а бігти, стати магом свого життя, реалізовувати все те, чого хочете ви. А в першу чергу перестати боятися своєї сили. Своєї сили і взагалі того, хто ви є. Дивіться, ви не спасатель, ви допомагаєте людям змінювати їхнє життя. А чому ж ви не можете допомогти собі змінити життя? Просто захотіти і взяти шанс. Взяти шанс. Стати королевою пентаклей. А за тим і, хочете сказати, подарунок буде йти від роду. Який подарунок буде йти від роду? Повернення вашої сили. Королева пентаклей і мужчина, звісно ж. Ну от протягом 3 місяців, ребят, працюємо. Троєчки, мої любименькі. Максимально працюємо. Саме головне я вам сказала, тому пам'ятайте, що реалізація своєї мрії в першу чергу залежить тільки від вас. Всесвіт підтягне вам ресурси, час і всі можливості, які необхідні для реалізації. Я вас всіх дуже люблю, ціную, дякую, що ви зі мною є. Підписуйтесь, ставте вподобайку і пишіть коментарі. Дуже вам за це вдячна. Цілую.